У квітні минулого року лікарні Тернопільщини почали підписувати договори з Національною службою здоров'я України. Медичні заклади, які успішно пройшли цей етап, вже рік отримують фінансування від НСЗУ. Національна служба взяла на себе так величезну роботу – це фінансування і не дати медичній системі України загалом залишитися сам на сам зі своїми проблемами. Тобто цей процес ми проходили. Я пам'ятаю першу нашу зустріч, коли ми тут в Тернополі, коли прилітав Віктор Кирилович Ляшко, коли ковідні перші пакети ми тут не намагалися, а пробували підключити, підписати. Коли розбиралися з фінансуванням, тут були представники НСЗУ, які дійсно в той час доказали, що то фінансування, яке виділялося і не сьогодні виділяється, воно є достатнє для лікування хворих. Всі послуги для пацієнтів лікарень були передбачені програмою медичних гарантій 2020. Це чіткий перелік послуг, які пацієнт може отримати безоплатно та правила, як їх отримати. У 2021 році НСЗУ перелік послуг та їх фінансування планує збільшити. Як ця система працюватиме в умовах децентралізації, обговорили на робочій зустрічі в Тернопільській ОДА з директоркою Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Мар'яною Возницею та головними лікарями медичних закладів Тернопільщини. Тернопільщина дійсно дуже добре працює в співпраці з Національною службою здоров'я України і без сумніву це здійснюється виключно через підтримку власне обласної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування, всіх, я кажу, керівників установ, всіх медичних працівників. Тому ми дійсно є на постійному зв'язку з департаментом охорони здоров'я, ми постійно на щоденному зв'язку зі всіма закладами. Яких безкоштовних послуг чекати від НСЗУ в рамках програми «Медичних гарантій 2021» в умовах децентралізації, дивіться у наступних випусках «Провінційних вістей».